І всім привіт, друзі! З вами завжди я, Хемік. Думаю, по назві цього відео ви дізналися, що сьогодні буде. І так, друзі, я реально взламав аккаунт найбагатшого гравця на сервері Буковина Roleplay. І сьогодні ми розглянемо цей аккаунт повністю, тобто всі бізнеси, будинки, автомобілі, майно і не тільки. А взамін, друзі, попрошу вас це поставити вподобайку під це відео, підписатися на канал, написати любий коментар взагалі. Та на мій телеграм-канал також підписатися, тому що там є багато інформації. Про відео та стріми. І давайте підтримаємо цього гравця, він є ютубером, я залишу на нього ссылочку в описі, підпишіться на нього та подивіться його відео якесь, тому що реально шкода його, та що він втратив такий аккаунт. Все, друзі, не буду затягувати, приємного перегляду. І давайте, друзі, почнемо цей огляд, і я думаю, можна почати з статистики персонажу. Прописуємо команду /mm та дивимося саму статистику. І зразу ж, що помічаю, це те, що на балансі 0 доната. Це трішки странно, але зійде. Нік в гравця Міша Лебіга, думаю, може, хтось з вас знає його. В нього є 11 левел персонажа, це найбільший левел, який я бачив, який нафармили чесно і справедливо. На готівці в нього є 880 тисяч фір, тобто мільйони практично. Номер телефону в нього дуже блатний, 101010. Це не прям блатний, але він коштує близько 500 тисяч. На банківському рахунку в нього є 42 тисячі, це також непогано, але мало. Працевлаштований він на роботі далекобійник. І, друзі, він є лідером Вагос, тобто, блін, я зламав аккаунт з лідеркою. Друзі, давайте реально підтримаємо цього гравця, я залишу нього ссылочку в описі на його YouTube-канал, тому що мені реально його шкода, те, що він втратив свою лідерку. Так, друзі, більше там нічого немає дивитися, тому зараз йдемо далі дивитися на його майно, тобто будинки, бізнеси, автомобілі і не тільки. І, друзі, не забувайте завантажити Буковину Roleplay, вся інструкція, як завантажити на телефон та комп'ютер, є все в описі, там є два відео, ви можете переглянути та дізнатися, як завантажити Буковину Roleplay на свій ПК або телефон. Не забувайте вводити мій нікнейм при реєстрації HemikDollar та вже після апнувши третій левел, мій особистий промокод #$. Він вам дасть 200 тисяч ігрової валюти та 10 донату. І далі, що я подивлюся, це на його автомобіль. І в нього автомобіль Banishit, він коштує біля 1,5 мільйона вірт. Для нашої економіки на Буковина Roleplay це доволі велика сума. На жаль, друзі, більше тут автомобілів немає на цьому аккаунті, тому підемо далі. Чесно, мені шкода цього гравця, тому що він, напевно, цей автомобіль фармив дуже і дуже довго. І далі, що я покажу, це його перший бізнес. Це є 24/7 спаун Вагос. Уявляю, яка тут буде фінка, коли будуть проводитися активно капти. Ну що, давайте я вам покажу фінку за сьогоднішній день. І за сьогоднішній день накапало 4500 вірт. Я знаю, бувала фінка і 30 тисяч, коли були капти. Ну добре, тут я показав вам все, що можна було цікаво побачити, тому поїхали до другого бізнеса. Ну а що, друзі, ви думали, найбагатшого гравця тільки один бізнес? Ні. І так, друзі, другий бізнес його – це Джеферсон Готель. Тобто найкращий готель в Лос-Антосі, як на мою думку. А, ну да, щось тучніло, тільки подивився на готель. Понял. І так, друзі, фінка готелю за сьогоднішній день це 500 вірт. Знаю, не дуже багато, але в майбутньому, коли всі будинки розкуплять, то цей готель буде переносити мільйони щоденно. І ось так ми різко перемістилися до третього фінального бізнесу, і це є ферма третя. Зараз вона оцінюється біля 4 мільйонів вірт плюс-мінус, але звісно з неї можна приложити і більше. Ось ми бачимо статистику ферми, тобто що і як в неї, ну доволі непогано тут все. Та давайте глянемо фінку ферми. Чесно кажучи, я трішки здивувався, тому що тут тупо фінки немає. Ну тобто вона пішла вниз, все. Коротше, друзі, давайте прийдемо далі, тому що я від неї очікував найбільшого, а тут вона мене просто підвела. І наостанок хочу вам показати, це його депозит в банку. Ну що, дивимося його депозит і... де депозит? І так, друзі, ви зараз бачите на екрані, яка сума цього аккаунта і скільки вірт втратив цей гравець. Друзі, а якщо чесно, це відео було клікбейтом. Я нічого не крав, тому що красти аккаунти не можна. Мені сам гравець добровільно дав оглянути його аккаунт на відео. Давайте, друзі, його підтримаємо. Я залишу на його YouTube-канал ссылочку в описі. Підпишіться, будь ласка, тому що він дав можливість записати таке відео. І ще не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, писати любий крутий коментар та дзвіночок також не забувайте. І також про мій телеграм-канал, який є теж посилання під цим відео, не забувайте, тому що після цього відео я проведу розіграш на 250 тисяч вірт на сервері Буковина Roleplay. На цьому, друзі, дякую за перегляд цього відео і всім пока!